Привіт! Ми їдемо на автобусі Флексібас до Львова з Праги. І цікаво, що тут є підйомник. А ще цікаво, що в попередньому автобусі, якому ми їхали, він також був, але водій, він, мабуть, десь з Праги не знав, що він існує. Тому мене заносили в автобус. Цей раз виявляється, що тут є така штукенція. Так що можете користуватися таким транспортом і не хвилюватися про його доступність.